Наступ росіян на Харківщині за останню добу, схоже, сповільнився, відзначають аналітики Інституту вивчення війни. Також західні експерти вважають, що нині окупанти мають на меті не просування вглиб Харківщини, а створення буферної зони на кордоні. У Генштабі повідомили, що ЗСУ на окремих ділянках у районі Лук'янців та Вовчанська здійснили тактичний відхід на вигідніші позиції, щоб зберегти життя наших воїнів. Водночас захисники не дають окупантам закріпитися, поливаючи їх вогнем та контратакуючи. Загалом ситуація на усіх напрямках фронту залишається складною, але контрольованою. Напередодні відбулося аж 166 бойових зіткнень. Це вдвічі більше порівняно із попереднім тижнем. Окупанти завдають масованих ракетних та авіаударів, обстрілюють наших військових та цивільних із реактивних систем залпового вогню. На Куп'янському відтинку терористи атакували 25 разів. Гаряче в районі Краматорська, Покровська, Курахового. Пробує противник витіснити війська із лівобережжя Дніпра. Але марно. Попри всі складнощі, наші оборонці дають гідну відсіч ворогу та намагаються стабілізувати ситуацію на фронті. Бої тривають. Українські підрозділи не дають російським окупантам закріпитися. Проводяться контратакувальні дії. Ворог під постійним вогневим контролем нашої артилерії та підрозділів БПЛА Сил оборони. Зараз з нами на прямому зв'язку має бути Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Це якраз те угруповання військ, яке відповідає за харківський напрямок. Пане Назаре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку, студія. Доброго ранку всім глядачам. Слава Україні. Героям слава. Що можете розповісти про ситуацію в районі населених пунктів Лук'янці та Вовчанськ, Харківщина, Україно-російський кордон, те, що зараз нас усіх дуже сильно турбує? Ну, наразі в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» в зоні відповідальності самого нашого напрямку. Ситуація на Східному фронті залишається загостреною, проте підрозділи Сил оборони ведуть активні ж оборонні бої, спроби російських окупантів прорвати нашу оборону зупинено, дещо ситуацію і стабілізовано, і зокрема на Харківському напрямку. Наразі оперативна обстановка там залишається складною, а однак вона динамічно змінюється. Тривають там оборонні бої, жорстокі, на значній частині нашої прикордонної смуги. Відтак, там є населені пункти, які фактично стали зоною намагаються якраз в частині них закріпитись і використати для подальшого просування. Наразі тривають активні бойові дії в районах саме тих населених пунктів, де ворог намагається закріпитися в малих населених пунктах. На Харківському напрямку за минулу добу наші воїни відбили 11 атак противника, зокрема в таких населених пунктах по напрямках, як Глибокі Липці, Лук'янці Липці і Борисівка Нискучі і Шебекіно Вовчанськ. В районах же Лук'янців та Вовчанська на Харківщині тривають бої. Окупанти намагаються здобути там певну тактичну перевагу. В районах якраз Лук'янців та Вовчанська ворог намагається закріпитися на вигідних позиціях. Ну, противник своїми діями намагався забезпечити сприятливі умови для подальшого просування, зокрема зайняти більш вигідні для нього позиції на місцевості. Однак підрозділи Сил оборони не дають російським окупантам саме там закріпитися. Ми контратакуємо, завдаємо ударів артилерії та залучена також велика кількість підрозділів БПЛА. На окремих же ділянках в районах Лук'янців та Вовчанська внаслідок вогневого впливу та штурмових дій противника задля збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців і зменшення і уникнення втрат було б здійснено маневри і підрозділи перемістились на більш вигідні позиції. Наразі там тривають бої. Українські підрозділи також не дають російським окупантам закріпитись на тих ділянках. Проводяться як контратакуючі дії. Ворог знаходиться під постійним нашим вогневим контролем, контролем артилерії та підрозділів БПЛА усіх сил оборони. Пане Назаре, от експерти і аналітики відмічають і таку нову, можливо, тактику росіян під час цього харківського наступу, що вони заходять невеликими групами, а далі об'єднуються в такі ударні угрупування. І при цьому на початку штурму нових позицій не використовують крупногабаритну техніку. Ви з чим це пов'язуєте? Ну, це пов'язано з тим, що ворог в першу чергу хоче малими штурмовими групами. Тактика, перепрошую, спочатку почну. Тактика незмінна, така, як і на попередніх напрямках, і попередніх ділянках фронту, де він це вже
застосовував. Тобто малими штурмовими групами ворог заходить, а потім вже заводить, щоб малі штурмові групи десь закріпилися, а потім вже заходять підрозділи на бронетехніці. Ну і, зокрема, тут, на Харківському, на північному нашому цьому напрямку, ворог намагається залучати протягом кількох днів якраз малі групи піхоти, завданням яких є якраз закріпитися біля населених пунктів. Також окупанти наразі пробують завозити свій особовий склад у цих малих груп і боєкомплекти якраз на малогабаритній автомобільній техніці. Ну, там, наприклад, використовують, вже є відомо і знищено кілька таких от багі. От вони на цих багі і намагаються заїжджати і використовувати якраз такі от малі мобільні штурмові групи. Пане Назаре, у нас якраз є відео. Наш колега Цаплієнко, Андрій Цаплієнко оприлюднив себе на телеграм-каналі, як на Вовчанському напрямку задіяна прикордонна безпілотна авіація з нашого боку, яка влучає по логістиці росіян. І це вже не видно, що це не маленькі баги, що це вже вантажівками везуть щось. Це бійці наші ідентифікували колону і влучним таким скідом одну із автівок, із вантажівок ліквідували. Як взагалі, і ви, відповідаючи на перше запитання, говорили, що росіяни пробують закріпитися на тих позиціях. Як виглядає це закріплення? Чи підтягують вони техніку? І що ми зараз бачимо на кадрах? Це дійсно вже така важкогабаритна техніка починає їхати? Ну, наразі, як я вже сказав, спочатку, щоб закріпитися, заходять малі мобільні групи, на маневрених якихось і багі, і там на маневреній техніці заходять, намагаються розсередоточитись на місцевості, і потім їх підтримує і прикриває як артилерія, і вже далі намагається заходити і бронетехніка. І от якраз на відео ви бачили, що намагання були спроби завести, підвести чи особовий склад, чи боєкомплект якраз на вантажівках. Однак в силах оборони діють і підрозділи і Національної гвардії, і Держприкордонслужби, і також і Збройні сили використовують якраз і безпілотні системи, і за допомогою яких якраз намагаються і знищувати такі колони, які заходять бронетехніки. Зокрема, якраз в Національній гвардії зазначили, що за останні кілька днів вони знищили кілька таких складів з боєприпасами, окупантів знищили. І так якраз на відео було видно, що знищують якраз ворожу техніку, яка намагається підвести боєкомплект окупантам. Пане Назаре, чи володієте ви якоюсь інформацією про місцевих мешканців, які залишилися на територіях, які зараз росіяни активно штурмують? Тому що ми сьогодні вранці мали включення, зокрема, з поліцейським з Вовчанська, які говорять про те, що є вже випадки, коли росіяни просто заходять в будинки і розстрілюють місцевих. Чи до вас доходила така інформація? Чи ви, можливо, маєте свідчення цього? Ну, наразі сили оборони допомагають співпрацювати спільно зі всіма щодо евакуації людей, якраз постраждалих населених пунктів. Є інформація того, що якраз російська армія, використовуючи свої стандартні маневри щодо того, щоб нищити якраз цивільні міста і населені пункти, заходять і намагаються і шантажувати місцеве населення, і погрожуючи і зброєю, якраз використовують цивільне населення. Тому міська влада робить все можливе за допомогою якраз підрозділів різних складових сил оборони, щоб намагатися здійснити евакуацію населення. Так, дійсно, в тих населених пунктах, які прилягають до лінії, де ведуться бойові дії, проживає цивільне населення. Є такі громадяни, які відмовилися до евакуації, тому вони залишились там. Наразі це становить, звісно, складнощі, тому що тривають активні бойові дії на тому чи іншому напрямку. Пане Назаре, і наостанок скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте станом на зараз небезпеку для самого Харкова? Небезпеки для самого Харкова як такої не існує, однак потрібно не нехтувати інформацією і не нехтувати тим, що не потрібно нам недооцінювати ворога, адже Харківщина і область вже останніми днями, останнім часом дуже потерпає, як від ракетно-бомбових ударів, так і область, яка прилягає до кордонів, до артилерійських мінометних обстрілів, до використання різних ракет від систем ППО. Тому потрібно завжди
користуватись перевіреною достовірною інформацією, але ворога недооцінювати неможливо. Пане Назаре, дуже звісно, вам... Харків дійсно надійно захищений, однак ворог робить все можливе, щоб посіяти страх і паніку якраз серед цивільного населення. Пане Назаре, дуже вам дякуємо. Далі ми якраз з Харковом і говоритимемо. У нас буде на прямому зв'язку мер міста. А поки що, пане Назаре, дякуємо вам. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку. Ну, а далі вже Ігор Терехов, харківський міський голова. Про ситуацію в місті говоримо далі. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку. Станом на зараз, що ви можете сказати про ситуацію в місті? Ну, хочу сказати, що дійсно луна повітряна тривога, і луна на вже понад 8 годин, і це дуже великий термін, коли луна повітряна тривога. Що стосується того, як ми пережили ніч, більш-менш спокійно, але той день був дуже-дуже напружений, бо ворог постійно обстрілював наше місто. Почалося все з ранку, і у дні лунали вибухи, і увечері лунали вибухи. Взагалом було 7 ракетних обстрілів міста Харкова. Є дуже великі руйнації по місту. В основному це житлові будинки. І знаєте, оця тактика, яку зараз використовує наш ворог, це залякати людей, бо всі прильоти здійснюють по багато населеним районам міста Харкова. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. І дійсно вони використовують тактику залякування людей, щоб залякати людей, щоб люди дуже хвилювалися, щоб вони виїжджали з міста, але я впевнений, що це їм не вдасться. Пане Ігорю, чи це означає, що ви не закликаєте людей до евакуації і не плануєте станом на зараз, наприклад, примусову евакуацію дітей? Ні. Такого немає. Сьогодні не йде мова про евакуацію міста Харкова. Так, дійсно, ми навпаки приймаємо до міста Харкова, приїжджають люди з районів, де зараз йдуть активні бойові дії. І хочу сказати, що вже ми прийняли понад 6 тисяч людей, які переїхали до Харкова. Ми розміщуємо їх у гуртожитках, надаємо все можливе для того, щоб вони почували себе більш-менш захищено. А скажіть, будь ласка, чи потрібна цим людям, яких ви евакували щойно із навколишніх міст, якась допомога від харків'ян? І якщо так, то куди її можна приносити і в чому є потреба? Ну, знаєте, у нас фактично все є. Ми створили такий хаб, і люди дуже багато принесли нам і теплих речей, і всього необхідного. Окрім цього, ми отримаємо таку допомогу від Офісу Президента України. І дуже вдячні за це. І дійсно, і люди відгукнулися, і дуже багато у нас є речі, і є все для того, щоб людям роздати те, що у них не вистачає. Пане Ігоре, а що у вас з електроенергією? Ну, знаєте, ви пам'ятаєте, що після цих жахливих обстрілів 23 березня, коли нам зруйнували всі ТЕЦ, коли зруйнували всі трансформаторні підстанції, ми були вимушені заживити міста від інших міст України. Ми не маємо, на жаль, сьогодні власної генерації електроенергії, тому дійсно введені графіки відключення електропостачання і виробничих наших підприємств, і житлових будинків. Так, Укренерго і Обленерго намагаються витримувати ці графіки, але ситуація дуже і дуже напружена. Пане Ігоре, ви кажете, що от росіяни тероризують місто, б'ють по житловим масивам, і для того, щоб такі, знаєте, в певній мірі якось харків'ян налякати і тримати їх в страху, але найкраще це такі ліки від цього страху, це розуміти, що твоє місто захищене. І от на тлі цього подій останніх днів, що відбувається на Україно-російському кордоні на Харківщині, що ви можете сказати про оборонні споруди міста Харкова? Дивіться,
Оборонні споруди міста Харкова – це зона відповідальності ХОВА і військових, і цим вони займаються, як я розумію, кожного дня. Що стосується допомоги нашим військовим, то дійсно і міста дуже багато допомагає нашим військовим частинам. Крім цього, і харків'яни відгукнулися на мій призив теж допомагати військовим. І я знаю, що дуже багато людей перераховують кошти для потреб військових. Дійсно, це наша головна мета сьогодні – захистити наше місто, захистити нашу Україну і дати достойну відсіч агресору, який прийшов на нашу землю. Пане Ігорю, дуже дякуємо. Дякуємо Харків за той приклад незламності, який це місто демонструє. Ігор Терехов, харківський міський голова.